Друзі, усім привіт! Це YouTube-канал «Ми Україна». Мене звати Вікторія Малосвітна. Говоримо на актуальні теми нашого з вами сьогодення. І зараз поговоримо про блокаду українсько-польського кордону. Знаємо, що польські перевізники від сьогодні починають цілодобове блокування пункту пропуску Медика-Шегині. Раніше цей пункт був заблокований частково, лише в денний час, з 10 до 21 години. І станом на ранок, за інформацією від польських прикордонників, у чергах на території Польщі у бік України перебувають близько 3,5 тисяч вантажівок. І зараз з нами на прямому зв'язку Володимир Балін, це віце-президент Асоціації міжнародних автомобільних перевізників України. І про це з ним поговоримо детальніше. Пане Володимире, я вас вітаю. Добрий вечір. Отже, нині скільки пунктів пропуску українського кордону заблоковані? Де автівки поки що можуть перетнути кордон? У нас 4 пункти пропуску, які пропускають завантажені вантажівки в обі сторони. Всі вони заблоковані. Ми маємо 2 пункти пропуску Устілук-Зосін і Ніжинковичі-Мільховиці. Там можуть рухатись тільки порожні машини, але на Устілузі тільки з України в Польщу, а в Ніжинковичах з України в Польщу і з Польщі в Україну. Але тільки порожні вантажівки. Скільки зараз автівок проходить щогодини? Ну, ви знаєте, якщо не брати порожні, то я думаю, десь до пару десятків. Це все залежить від доброї волі страйкарів, тому що вони обмежують рух автівок. Можуть 1 годину запустити на одному пункті пропуску, можуть 4, може 5, може 6, але не більше. Ці вантажні автівки, вони розраховані на тривале перебування у них водіїв. Там є автономне опалення, тобто можна розраховувати, що водію буде не холодно. Є якийсь мінімальний набір, і кавоварки возять з собою, холодильники міні, і якісь харчі з собою запасаються. Але, звичайно, ніхто не розраховував, що стояти на кордоні доведеться так довго. Як зараз виживають наші водії? Де беруть воду та харчі? Ну, дивіться, найбільш поширений спосіб, ті, що сьогодні їдуть і встають ці колейки, вони розуміють, що це буде, скоріш за все, довго, і вони заздалегідь мають запас палива, тому що автономне опалення – це, як правило, від двигуна автомобіля. Що стосується їжі, води і всього іншого, вони запасаються наперед. Це перший варіант. Другий варіант – перевізники скидають на картки гроші, і вони в магазинах скупляється при потребі, заправляється. Третій варіант – щось привозять різні добровольці, щось привозять з України. АСМАП України долучався, Міністерство інфраструктури долучалось до певних, так би мовити, харчових наборів, але все це таке не може забезпечити 100% потреби водіїв, тому ми бачимо сьогодні відео, як наші водії героїчно варять вареники, наприклад, з картоплею біля кордону. Вони дійсно у нас автономні, і наші колеги постійно там знаходяться в діалозі, їздять, до них щось привозять, спілкуються. Вони кажуть, основна завдача, завдання не програти цей фронт. Вони добре пам'ятають, як було важко, коли у нас були дозволи, як нас обмежили в роботі. Тому така ситуація. А загалом скільки людей зараз блокує кордон? Ну, кажуть, що їх не так багато, саме польських перевізників, що влаштували страйк. І найголовніше, як надовго це все може розтягнутися, тому що вже подейкують, що, можливо, навіть до лютого будуть страйкувати. Дійсно, на Дарахуську є продовження дозволу зміни до 2 лютого, це правда. Вони вимагають від нас повернення дозволів. Їх там дійсно небагато, небагато машин, але вони блокують дорогу, і поліція фактично робить і запускає стільки машин, скільки вони говорять. Тобто невелика кількість людей, невелика кількість машин, але зробили нам таку неприятну ситуацію. А чи змінюються якось вимоги польських перевізників? Ну, я не готовий сказати, але деякі компроміси ми їм пропонували, вони наразі не йдуть на співпрацю. Основна вимога – це повернення дозволів. Ну, наприклад, нам неофіційно, я чув в суботу, що було запропоновано навіть, давайте 30% дозволів нам, 70% вам, будь-яка вимога. Але погодьтесь, ну, від нас вимагають, щоб ми погодились на те, що діалог про дозволи є можливим. Ми вважаємо, що до закінчення війни діалог про дозволи є неможливим. Є угода Україна-ЄС. Ми сподіваємося, що якщо не закінчиться війна, він буде продовжений. А повертатись до питання дозволів, якщо необхідно буде повертатись, то вже після нашої перемоги.
А що стосується взагалі ситуації по дозволам, то і страйкарі, і велика кількість перевізників, зокрема польських, вони маніпулюють ситуацією з дозволами. Взагалі, угода України ЄС дає можливості не тільки українським перевізникам, але й європейським, але вони про це мовчать. А скажіть, будь ласка, чи є якась взагалі економічна логіка блокування польськими перевізниками кордону? Чи дійсно українці створюють таку потужну конкуренцію польським перевізникам? Ну, логіка в этом 100% є. Від цієї блокади програє українська економіка і польська економіка. Програє економіка Європейського Союзу. Ті компанії, які мають кооперацію з українськими виробниками, вони втрачають. А виграє, на жаль, Московія в своїй війні, тому що фактично заблоковані експортні і імпортні операції, шалені втрати наших перевізників, експортерів, імпортерів і, що немаловажливо, бюджету України. І те, що говорять сьогодні поляки, що ми там економічно їх давимо, це відверта неправда. Якщо вони сьогодні мають право абсолютно безперешкодно працювати на ринку Україна, вибачте, Україна, Європейський Союз, по-перше, а наші перевізники не можуть на ринку Європейський Союз, Польща працювати. Вони для цього повинні мати відповідні дозволи ЄКМТ. Дозволів ЄКМТ і використовують тільки машини Євро 5 і Євро 6. І ці підприємства, які мають таку можливість, сумарно, ми зараз порахували за рік, можуть зробити не більше 100 тисяч поїздок по території Європейського Союзу. Більше того, є правило, що такі перевезення мають здійснювати по формулу Україна, країна ЄС, країна ЄС, країна ЄС, країна ЄС, країна ЄС, тобто два перевезення внутрі Європейського Союзу, і потім обов'язкове повернення в Україну. Тобто. І це дуже жорстко компетентні органи відслідковують в Європейському Союзі. Тільки в Польщі 320 тисяч машин, і вони можуть по території Євросоюзу робити 3, 4, 5 їздок в залежності від відстані і від напрямку, куди їм їхати. Тобто це взагалі питання не про економіку. Це питання чисто політичне і чисто економічне з точки зору відкрити другий фронт. І, на жаль, вже сьогодні третій тиждень, ми бачимо, що це вдалося нашим ворогам. На вашу думку, хто і що може вплинути на польських протестувальників? Чому нині мовчать урядовці польські? Я впевнений в тому, що діючий уряд, який зараз має статус виконуючого обов'язку, вони не хочуть втручатися в цю ситуацію. Скоріше за все, вони розуміють, що у них не буде можливості сформувати новий уряд, і вони хочуть, щоб ця проблема перейшла до нового уряду, а вони, як опозиція, будуть його критикувати за те, що вони його не вирішують. Ну, така в мене склалась думка. Ну, принаймні, з цих істочників, які ми маємо, ми бачимо, що інших варіантів поки нема. Тобто новий уряд прийде в Польщі середина грудня, кінець грудня. Можна очікувати, що саме тоді вся ситуація і вирішиться. Ну, ми сподіваємося, що може вирішитися і раніше. Може, Європейська комісія додавить своїми погрозами. Може, в судовому порядку нам вдасться скасувати ці дозволи. Ми над цим також працюємо. Тобто, ми працюємо в різних варіантах, тому що нема чіткої стратегії, на жаль, польського уряду. І ми бачимо, що навіть при зустрічах вони говорять і підтримують нашу позицію так чи інакше. А коли зустріч проходить вже за наявності страйкерів, або вони з ними окремо спілкуються без нас, то їм вони обіцяють зовсім інші речі. А чому, на вашу думку, Європейська комісія от не може так от рішуче втрутитися? Вони ж в Європі розуміють, як зараз важко приходиться Україні, коли Росія розбомбила наші сховища, де ми могли зберігати те саме пальне. І ми залежимо від цих поставок із Європейського Союзу. Газ ми бачимо, що вже подорожчав. За ним може підтягнутися і бензин, і дизель. А це все впливає і на ціни, на харчі, які ми з вами купуємо, то чому нині, знаєте, ситуація таке враження, що вона на плаву і нікому до неї нема діла? Дивіться, я по Європейській комісії не можу вам коментувати. Я розумію, що з одного боку Польща є країна Європейського Союзу, з іншого боку, вони активно критикують зараз деякі рішення саме Європейського Союзу. Навіть страйкувальники вимагають таку вимогу, щоб заборонити реєстрацію українських компаній в Польщі перевізників. Хоча це пряме протиріччя статті 65 угоди Європейського Союзу. Тобто або люди не обізнані
ті, що страйкують, або вони свідомо закривають на це очі. Тому я думаю, що тут багато політики, ще більше економіки, і дуже сподіваюся на те, що все ж таки, до речі, сьогодні опозиція виступила з тим, що вимагає від уряду Польщі вирішити це питання розблокування, не чекати там якісь зміни в політикумі. Це польська опозиція. Тобто процеси йдуть, ми також на всіх можливих і неможливих площадках доказуємо правоту своїх перевізників і те, що поляки вимагають, неможливо, але подивимось, будемо далі рухатись, сподіваємося, що здоровий глузд переможе. Так, дуже на це сподіваємося. Дякую вам за те, що знайшли час і долучилися до Дякую вам. нашого ефіру. Гість ефіру Володимир Балін, віцепрезидент Асоціації міжнародних автомобільних перевізників України, був з нами на зв'язку. Друзі, я дякую вам за те, що ви обираєте YouTube-канал «Ми Україна». Ставте нам лайки. Коментуйте обов'язково наш ефір. Нам дуже важливо мати зворотній зв'язок. І до нових зустрічей!